Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – Павло Лукач, завідувач кардіохірургічним відділенням Закарпатського обласного клінічного центру кардіології та кардіохірургії. Доброго дня, вітаю вас. Доброго дня, така довга назва. Вашої посади. Радий вітати вас в нашій студії. Сьогодні будемо говорити про медицину із вами. З вами, так. Да. Перше, вітаю вас з поверненням журналістику. Дякую. Давно не бачились з вами. Але ми сьогодні про медицину, коронавірус чи ще щось. Все ці теми такі якісь заїжджені, вони всі вже знають. Ну, мити руки, соціальна дистанція, маски, не ходіть. Дуже коротко, і говорити про одне й те ж, мабуть, людям не буде дуже цікаво. А знаєте, мені давно хотілося переговорити з вами і побачити ті проблеми, які турбують вас. От вас, як пересічного громадянина, у вас є родина, у вас є друзі, у вас є там знайомі, ви десь за чашкою кави обговорюєте медицину, бо це така насущна проблема, кожен стикається з цим так чи інакше, часто чи рідше, але все одно ми колись стаємо пацієнтами. То про що найчастіше ви говорите? Що найбільше вас турбує? Напевно, з початку медичної реформи сімейні лікарі виникають десь дискусії в нас, як і в родині, так і з друзями. Чи це все ж таки пішло на краще? Чи дійсно в лікарів десь ми за них турбуємося? Чи в них є якісь надбавки? Чи дійсно там гроші йдуть за пацієнтом? От в такому руслі. Ви прямо так сидите і турбуєтесь за лікарів? Ну приблизно десь не десь в наших розмовах таке є. Думка лікарів саме цікавить. От я десь приблизно з ними спілкуюся і багато контактую з лікарями, і все ж таки мене це от цікавило. Ну, якщо так розділяти цю проблему, да, бо ми дивимося на неї зсередини, то, мабуть, що для сімейних лікарів ця реформа принесла велику користь, тому що вони отримали значно більше фінансовий ресурс, і медичні сестри, і лікарі зараз мають зарплату, яку, скажімо, суттєво більшу, ніж маю зараз я, як кардіохірург, як завідуючий відділенням обласного кардіоцентру. Другий етап реформи, який зараз розпочався, і НСЗУ його активно пропагує, і активно йде обговорення в СМІ, і ми як лікарі, чуємо різні побідоносної реляції. Да? Ну, ми завжди на це дивимося дуже скептично, тому що насправді не все так однозначно, я би так сказав. Не все так легко і не все так просто. Чи йдуть гроші за пацієнтом? Йдуть. Але питання в тому, що скільки. Якщо за оперативне втручання на серці НСЗУ хоче платити 10 тисяч гривень, 300 євро. Чи можна зробити оперативне втручання на серці за 300 євро? Ні, не можна. Чи йдуть гроші за пацієнтом? Так, йдуть. Тому, розумієте, багато-багато залишається питань до цієї реформи і до цих грошей за пацієнтом. А загалом, крім сімейної медицини, які ще проблеми турбують пересічних громадян? Підготовка. Майбутніх фахівців, от у мене мого віку є багато ровесників, які там вступали десь в державні навчальні заклади на медичний, стоматологія, кроки, вони їх там 100 разів провалювали, перездавали і так далі. Десь ми говорили за пари, що вони там не відвідують їх. Я кажу, як ви можете не відвідувати? Ви майбутні лікарі. Для мене лікар – це от приклад, який от маю в університет там ходити, все знати на відміну і так далі. Тому що от є ж різні лікарі, є косметолог, є там хірурги і так далі. І в кожного свій рівень відповідальності. І також часто говоримо про те, що от старші лікарі, вони десь або покидають цю професію, або пенсія і так далі, що приходять нові. Наскільки вони фахові є? І наскільки вони залишаються тут? От, дійсно, хтось, можливо, там більше цінується за кордоном? Ну, дійсно, ця проблема, що молодь іде за кордон, постала дуже гостро. У мене у відділенні працювало багато студентів на посадах медичних сестер, і більшість з них
чи поїхали, чи збираються їхати за кордон, тому що, звісно, в Словаччині, навіть якщо ти просто прийшов на роботу, ти зразу отримуєш там 1300-1400 євро, і десь там в маленькому якомусь містечку, де особливо там лікарів немає, молодий інтерн прийшов, отримав 1300 чи 400 євро, і йому кажуть, ну йди там, не знаю, там Ваську там, чи хто, ну йди оперуй. Він коли це чує, що і євро, і операції, він щасливий, як слон, і переманює всіх своїх друзів, кого тільки може, бо йому здається, що це манна небесна, бо, ну справді, у нас не зовсім досконала система підготовки лікарів як на університетському етапі, так і на післядипломному етапі. Ну і якість тих, хто приходить, мабуть. Відповідно до навчання, напевно. Відповідно. Як би це не звучало. Відповідно до навчання. Навчання, на жаль, ну, не завжди досконале, я би так сказав. Хоча ті, хто... До речі, до мене на операції приходять дуже часто закордонні студенти, то є такі студенти, які, скажімо так, задають фахові запитання. Вони, можна сказати, задають такі запитання, про які наші молоді анестезіологи, які вже вважаються лікарями, ну, не дуже активно розуміють ці питання. А вони просто, навчаючись в УЖНУ, так, вони вже можуть якось, скажімо так, підтримувати розмову на дуже складні теми. Це все залежить від конкретної людини. Якщо людина хоче і вчиться, ну, то будуть знання. Якщо людина не хоче вчитися, то хоч Ужгород, хоч Гарвард, хоч Київ, хоч що завгодно, він все одно не буде вчитися. І в мене все ж таки виникає ще одне питання, якби ми не хотіли сьогодні торкатися із вами, попередньо обговорюючи тему нашої програми, теми коронавіруса, одне питання вам задам. От з друзями так само спілкуємося, говоримо, що люди масово по Україні, бачимо там і фото з відпочинків з Одеси, з Києва, з нічних клубів і так далі, почали ігнорувати карантин. Якщо раніше там при кількості 10, 50, 100, 200 хворих всі ходили в масках, там один біля одного вони боялися пройти, то зараз маємо сотні хворих, тисяч, і ці, вони чомусь вимоги, рекомендації все ж таки ігноруються. На вашу думку, як лікаря, можливо, ви з кимось колегами там спілкуєтесь, взагалі, ваша в цілому думка, чому от люди, чи вони втомилися від цього? Які наслідки цього? Ми ж люди трішки культурніші, трішки окультурені тварини. Ну, по суті, наша психіка, вона... Так зроблено, що вона захищає нас від надмірних перевантажень. Книжок там історичних якихось ми знаємо, що коли людина потрапляла там на якісь, наприклад, на війну, там те вже тепер не з історичних книжок, а з наших, да? Що спочатку людина сприймає це дуже серйозно, вона там ховається, вона боїться, а потім з часом людина звикає до всього і перестає вже ховатися і стає собі таким філософом, що ну, те, що повинно статися, те і так станеться, вб'ють, то вб'ють. Да? Я думаю, що десь такий же механізм із коронавірусом. Тобто люди не перестали, мабуть, боятися. Просто ми почали розуміти, що коронавірус – це не проблема там на 3 місяці. Це проблема на тривалий час. Ми не знаємо точно на який. На рік, на 2, на 3. Ніхто не може впевнено відповісти на це питання. І оскільки ми не знаємо, як правильно пристосуватися до життя з проблемою, то кожен вже це вирішує ну, на свій страх і ризик, чи на своє розуміння. Чим молодші люди, тим, знаєте, як, та мені і так нічого не буде, я не боюсь коронавіруса. І який сенс в цьому є для молодих? Да? Легковажно, можна сказати. Ну, вони, да, вони дуже легковажно відносяться, вони не думають про людей старшого покоління, чи не сильно думають. Да? Я не хочу нікого нічому звинувачити. Це таке життя. Нас ніхто не навчив.
в світі ніхто нікого ще не навчив, як жити з коронавірусом, бо немає відповіді на це питання. Це не те, що там наша влада чи якась інша влада, вона погана. Бо є от якась хороша влада, яка має правильне рішення, да? І є от там якась інша влада, яка робить, ну, осмислено робить неправильні рішення. Ні. Просто ще ніхто не знає, яке ж рішення правильне. А жити просто закритися на 3 роки там десь в квартирі, людина також не здатна. І так, ну, це також це не є виходом із даної ситуації. Десь думаю, що ми повинні знову стати більш соціальними, але з якимись обмеженнями. Да? Взяти, наприклад, Швецію. Якраз хочу запитати. Ну так, да, але шведи, якщо там хтось був в Скандинавії, то скандинави вони не дуже спілкуються і так. А якщо їх там ще держава попросила, що ви знаєте, ви менше трошки спілкуєтеся, то це таке дуже спілкування, дуже мені інколи таке враження, що вони і самі з собою не спілкуються. Тобто вони, це для них це є норма життя. Тому ми не можемо 100% копіювати скандинавський менталітет, бо він зовсім інший. У нас куме, пой сюди, там, давай там кавіль, там то, все. Там такого немає. Ми живемо трошки в іншому світі, і, мабуть, для нас потрібні якісь інші рішення. Які саме? Ну, на жаль, поки що цих рішень немає. Є тільки прецедент Уханя, да? Повний локдаун. І там, де є комуністична партія, жорсткий, скажімо, такий уряд, да? Біля кожного під'їзду автоматник, вихід тільки по пропускам, скільки це зайняло у них, там місяць чи два, всіх тестують. Тоді вони змогли якось побороти саме карантинними засобами, побороти цей коронавірус. А іншого способу не існує. Ще мені пригадалася одна ситуація, з якою я, можна сказати, так сміявся, коли ми це обговорювали. Коли кількість випадків там то зростала, то спадала і так далі, і хтось також, чи з мого оточення, точно не пригадаю, і почали поширювати інформацію в інтернеті, що за те, щоб тобі поставили діагноз коронавірус, лікарі платять, тобто пацієнту. Як взагалі от це можете сказати, прокоментувати? Я таких, ні, знаєте, ми, у нас не так багато. Ми, в принципі, володіємо ситуацією, яка є в інших лікувальних закладах, тому я такого не чув, щоб прям платили лікарі. Який в цьому сенс? Для лікаря так само було пояснено. Я не бачу в цьому жодного сенсу, щоб лікар платив пацієнту кошти для того, щоб поставити йому цей діагноз. Від цього лікарю не додається ні до зарплати, ні ніяких інших бонусів, тому сенсу в цьому абсолютно ніякого немає. Для мене так само було, все ж таки, зважав на те, що у деяких людей, можливо, немає відчуття якоїсь там реальності і так далі, і здатності думати в таких ситуаціях, нібито топ-тема, і що на ній є, тільки не відігравали, не говорили. Тому я думаю, що щоб підсумувати тему з коронавірусом, все одно залишається серйозна проблема. Потенційно небезпечне для життя захворювання. Тому, звісно, все одно закликаю бути максимально обережними. Я не можу закликати людей сісти і сидіти вдома, і закритися, і голодувати, чи не знаю, що робити. Да? Ні, ми змушені віддати дітей в садочки, діти змушені ходити до школи, люди змушені працювати. Просто не забувати, що коронавірус нікуди не зник. При можливості дотримуватись соціальної дистанції, мити руки і при можливості носити маску. Я ношу маску, скажімо так, по 6-8, а то й більше годин там практично кожен день і дуже багато років, там 20 з лишнім років. Тому я розумію, як це складно, як мені хочеться зірвати просто цю маску в кінці операції і викинути її на смітник. Да? Тому я розумію, що це важко. Треба спробувати робити це якомога частіше і якомога довше, отак я би сказав. Тож така рекомендація щодо профілактики і поширення ніхто не відміняв. Від коронавіруса трохи перейдемо далі до теми. От зараз осінь, що б радили, як себе можливо підтримувати? Все ж таки і з тим самим коронавірусом людям складно якось психологічно, депресії, душі і так далі. Що б радили на осінь?
Я думаю, кожен сам знає, як він може собі підняти настрій. Хтось займається спортом, хтось плаває там, хтось бігає, хтось зустрічається з друзями, у когось є своє якесь хобі. Універсальної відповіді на це питання не існує. Там, візьми пігулку А і все, в тебе все буде добре. Ну, такого бути не може. Кожна людина є індивідуальна, і ми мусимо розуміти, що немає однакового якогось універсального рецепту для всіх. Кожному індивідуально. І наостанок побажання для глядачів наших. Бажаю вам бути здоровими, тому що хворіти в наш час достатньо непросто. Потрапити в багато лікувальних закладів також нелегко. Ну і не дивлячись на всі програми НСЗУ, це ще й не постарайтеся не хворіти, бережіть себе і по можливості займатися профілактикою. Дякую вам. Сподіваюся, неодноразово, що побачимося в студії. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні в гостях був Павло Лукач, завідувач кардіохірургічним відділенням Закарпатського обласного клінічного центру кардіології та кардіохірургії. Бережіть себе і нехай все буде добре. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.